Доброго дня! З вами компанія Макош. Думаю, ви знаєте, що якість роботи препаратів бакової суміші напряму залежить від якості води, від кожної її краплини. Адже більшість мікродобрив та засобів захисту рослин працюють краще у слабокислій реакції, зокрема при pH від 4,5 до 6,5. А при pH води від 7,5 до 8 та вище відбувається лужний гідроліз, тобто розпад діючих речовин. І чим вищий pH, тим швидше відбувається гідроліз. Але як зробити цю краплю ще кращою? Як розкрити потенціал ваших рослин наповну? Якщо рівень води знаходиться вище 7 pH, то для якісної дії компонентів бакової суміші необхідно застосовувати ад'юванти – регулятори якості води. Ми рекомендуємо застосовувати Wander Aqua Regular pH. Wander Aqua Regular pH – це ад'ювант, регулятор якості води, виробник – компанія Wander Україна. Даний препарат містить високу концентрацію азоту та фосфоромісних сполук, що дозволить вам знизити pH води та запобігти лужному гідролізу компонентів бакової суміші, пом'якшити жорстку воду за рахунок незворотньої ізоляції наявних у воді іонів кальцію та магнію, підвищити ефективність дії мікродобрив та засобів захисту рослин, покращити сумісність мікродобрив, засобів захисту та неіонних поверхнево-активних речовин. Норма внесення становить від 50 до 100 мл на 100 літрів води. Також може коригуватися в залежності від потреби та якісних показників води. Wander Aqua Regular pH – ваш надійний помічник у справі вдосконалення робочого розчину. Замовляйте у свого персонального менеджера компанії Макош або ж за телефоном, вказаним на екрані.